Привіт, друзі! Сьогодні я тестую машинку нетипового кольору. Ось таких, з такими кольорами я вперше взагалі маю. Ну, можливо, не вперше, можливо, десь мені попадалось, але вона дуже цей кольор нетиповий для швейної машини. Ще колись була навіть одна чорна. Ось теж не часто зустрінеш. Значить, це Victoria 118F. Супер делюкс. От, скажімо, значить, що можу взагалі розказати про цю машину? Значить, вид човника ротаційний, чекайте, коливальний, вертикальний. Значить, рукавна машина, рукавна платформа, столик заставний знімається. Він взагалі, якщо там придивитися, ось він кріпиться гвинтом. І він міцно чіпляється, тобто його треба відкручувати, тоді знімати. Значить, по органах керування, значить, це регулятор вибору комбінацій, того, що воно буде швидшити, які регулятор зигзагу. На нулю буде прямо шити на п'ятірці в 5 мм в сторони розходитись. Значить, ліва, права сторона, відповідно, все зроблено для петлі. Регулятор кроку від 5 до 4 до 0 і речак зворотнього ходу. Далі це у нас підйом опускання зубів. Там гудзик пришити, не транспортувати, значить опускається. Далі регулятор прижиму лапки. Ось там підсвітка, скажімо, кнопочка проходить наскрізь крізь букову кришку. Вузол намотки проти годиннику і стрілки, махове колесо відкручується. Ось, і тоді, відповідно, крутиться вузол на мотки. Тобто шпулька кладеться зверху. Ось таким чином там на штирьочок можна поставити катушечку. Тут чисту катушечку, на яку треба потрібно. Йде зацеп, і потім, відповідно, воно крутиться. Тут є невеличкий прижим. Прижимна така тарілочка, крізь яку продівається. Ну так, коротко, щоб можна було зрозуміти. Ну ось, далі. Взагалі, зараз буду пробувати суто такі поплотніші тканини, шкірзамінники. Я вже якби прошивав на ній ось тонке. Там, скажімо, це взагалі дуже тоненька така, що схоже на шкільну форму. Такі ситиці якісь. Ось тепер попробую плотніше. Значить, лапка з тефлоновим покриттям, шкіра суто по голки, раніше по шкірі шкіряною заточкою, нитка, ось така ниточка поліефірна. Ну і починаю взагалі щось найтакого м'якшого, ніжнішого. Це ось така тонесенька одежна шкіра. Ось такі в мене є клаптики. Так. Висота взагалі підйому в цій машинці близько сантиметра. Дуже високо може припідніматися. Хоча сказати, що вона буде шити дуже товсту таку в сантиметр там тканину, можливо, що я думаю, що навіть якщо взяти стропу, там скласти четверо, п'ятеро, це досягнув практично сантиметра. Я думаю, вона шиє, пошиє добре. Але шкіри, сантиметр, тут вже це буде перебор для неї. Але якщо подивимося, я ось, наприклад, ось таку шкіру прошивав на ній. Тут вона в мене є, десь тут. Ось вона. Тут вже 8 слоїв я прошивав на ній. Ну, все одно, це я робив так, окремо, без відео. Тепер все-таки добре. Значить, положення А, 0 пряма строчка, 5 крок. Так, зуби опущені, припідніму. Так, є. І поставлю зигзаг все-таки. Так, ну що дивимося,
Взагалі, чуть-чуть якби десь видно, що я натяги не дуже сильні зробив, тому що я перед тим пробував дуже плотну шкіру. От, і я натяги позбільшував навпаки, щоб можна було можна чуть-чуть на цій послабити. Так, ну будемо вважати, ця у нас два слої пішло. Ось, піднімаюся далі по... Так, це у... Давайте цю попробую. Значить, буду різати і підкладати. Так, з цього зроблю все-таки більше слої. Відповідно, мені великих кусків не потрібно. Ось. Так, знову ж таки, переходжу напряму. Ось, ну, взагалі, вона доволі так гарно їсть шкіру і, не знаю, тягуча така машина. Ось, знову ж таки, зигзаг. Можна розганятися, але не бачу резона працювати на розгін особливо. Ось, тут у мене вже два слої, відповідно. Ось, зараз додаю ще два. Це відповідно буде 4 слоя. Ну, по товщині цих 4 слоя близько міліметра кожен виходить. Можливо, менше трошки, десь буде 3-3,5, так от. Ну, таки пряма. Ну, в регулятор тиску можна регулювати зверху. При нажиманні центральної частини тиск буде більшати, потім при нажиманні зовнішньої він зривається вверх. Відповідно, на таку висоту можна пружину здавлювати. Ось. Так, ну що, нема ніяких перетяжок, тут 4 слоя. Правда ж, непогано. Ось, ще можу попробувати, ще додати кілька. Ріжу. І ще додаю 2 до цього бутерброда. Ось один, ну і не закриємо, щоб потім було видно, як воно проходить. Відповідно, вже 6 слоїв і видно, як легко проходить. Навіть якщо я опущу зуби, видно ще дуже великий просвіт. Ну, вже важче тягнути, звісно, з кожним слоєм все буде важче. Ось. От, але... Результат все-таки є. Тобто ніяких пропусків. Взагалі вона, тобто всі силові шестерні все в металі. Тобто їй взагалі нема чому ламатися. Ну, звісно, ручки там пластмасові якісь там, всі кришки металічні, там, ну, заставний столик пластмасовий. Ну, все-таки в механіці ніяких бяг не повинно бути взагалі. Тобто там все надійно і має жити. От, це на 6 слоїв. Ну і якщо далі, от ще знайшов зі шкір замінника ремінь, якщо враховувати там зверху, знизу, потім по боках, ще й складений вдвоє, тобто тут 4 слої. Можна пробувати, наприклад, керувати ліва-права сторона, там, ну, наприклад, ліва, і подати трошки ближче. На стартування завжди буде краще, коли лапка буде прижимати повністю своєю площею саму тканину шкіру і буде спиратися на всю площу зубів. Тобто якщо половинкою пустити, звісно, протяжка буде гірша. А якщо під всі зуби, значить буде акуратніше ліпати. Так, задалеко. Що в повітрі скочу. Ну, в кінці шла за кліпочку, щоб він не торочився. Ну і відрізаємо. Ось такий шов. Тут чуть-чуть я промахнувся, мало виходити вже за майже аж.
шкіра повернути. Ну, взагалі так. Я думаю, замінник взагалі буде ковтати, навіть не бачити, що там по дорозі у нього є. Ось, ну і тепер це взуттєво. Взуттєві дві шкірки. Ось, видно, це була халява чобітка. Ось, ця шкіра вже така, ну, плотненька. Десь, мабуть, як дві шкірки одежні. Так, ну що, ставлю по центру. Так, що це у нас тут? Так, добре. Ну, даємо ниточку. Так, кусочок трошки більше витягну. У мене не втік нікуди. Так, робимо поворот. Так. Тут у нас такий рубчик, і ще він був не загнутий, бачите, тобто просто підрізаний, тому на ньому він не дуже хотів. Краще, звісно, такі всякі моменти прораховувати. От, і дивитися. Тому що на таких якби різних загинах можна ну і зламати голку можна, чого би не хотілося. Ну ось. Дуже навіть нічого прошило. Акуратно. Не стягувало. Так. Ну і попробую прошити все-таки якийсь вузький зігзаг. Щоб можна було накласти його крок менше десь до однички. Розширюємо до п'ятірки. Ну, не знаю, наскільки видно, листить акуратно, чуть уверх, при маленькому кроці треба було б натяг ще зменшувати, тому що піднімає сильно наверх, але принаймні знизу вийшло дуже акуратно. Взагалі, в такому випадку, якщо важлива як вишивка, там, плотно, то можна робити так, аби одна сторона була, ну, дуже ідеально, гарненько лягала, а інша, взагалі, вишивку так і роблять. Верхню нитку дуже сильно відпускає, тоді вона аж іде на самий низ, а нижня нитка взагалі якби йде прямою струною. Ось, тоді переплетення ніколи не з'являється наверху і немає ніяких там особливих таких недоліків. Ось, це у нас ось така шкірка. Ну і ще одна у мене є. Так, це вже не буду пробувати, вона вже тоненька, ми вже тонких взяв аж дві. Ось, і ось тут така шкіра, теж зуттєва. Можу пройтися десь тут по шву трошки. Подивимося, як вийде, знаєте, пряма п'ятірка. Так, а. Можна акуратно контролювати, як вона пройде, наскільки близько там від шва іншого, наскільки там можна буде. Так, ну що? Можна волохатом поставити, наприклад, до верху вичинкою. І подивитися, як же ця сторона. Буде липнути вона до лапки чи не буде. Ось десь посерединці, наприклад, проїдемо. Так, це дотягую. Початок. Ну і гарно йшло.
Ну, уявімо собі, що я вивертаю і хочу потім зробити якусь здоблюючу строчку. Тобто підгинаю цю сторону і вкладаю його під лапку. Ось, і воно робить оздоблюючу строчку. Теж доволі акуратно. Можна потренуватися, буде ще краще. Що ще? Хочу попробувати ще ось таке. Суто для тестування. Десь там проміжки можна рівні знайти. Товщина 3,5-4 мм. Рівняна шкіра. Ну і вже можна навіть дивитися, як же вона поїде на ній. Ну, перший укол роблю самостійно, потім по інерції голка виходить і вже буде по інерції більше. Ось оця строчка. По довжині, ну, має желізно на такій товщині десь міліметра 4-4,5, можливо, має все-таки. 5 нема тут 5. Інакше було б на 4 проміжках було б 2 см. Ну, не дотягнув, чуть-чуть десь там. Можливо, міліметрів 18 десь у мене тут є. Так, що ж воно тут має? Так, раз, два. Ну, 4 має, тут рівно 4 мм на такій товщині. Хоча на тонких тканинах воно буде давати всі 5 мм. Ось таке. Якщо дивитися на шпульний ковпачок, його можна ось таким чином відкривати. Не обов'язково знімати заставний столик. Все доволі акуратно. Шпулька закладається і крутиться при розкручуванні за годинниковою стрілкою. При погойдуванні спускається. Потім хвостиком вверх відкриваємо замочок і закладаємо. Так, зуби опущу, щоб не травмувати тефлон. Ось перший, ай, втекло. За короткий. По заправці верхньої нитки, значить, два штирька, на які буде клатися нитка. Потім направляюча. Відповідно, тут є два проміжка для того, щоб можна було шити двійною голкою. Відповідно, два штирька, два проміжка. Потім все вже йде однаково, заходять вже далі однаково. Значить, два направляючих. Потім зверху заходимо з правої сторони наліво, попадаючи між тарілочками. От, в натяг верхньої нитки припіднімаємося вверх за нитку притягуючи, такі щілинка. Тобто він одінеться ось таким чином, просто через верх. Оп. І він вже там. Потім гачочок. Ось він зайшов. І видно, компенсаційна пружина рухається. Так, направляюча одна і направляюча друга біля голки. Ще що про голку. Значить, голка зі зрізом, зріз дивиться в задню частину машинки. Ось. До упора. І закручується. Відповідно, потім нитка заправляється з переді взад, в задню частину. Так, щось я нахімічив, не так вставив. Там зріз у задню частину. Є. Так, от я з'явився, перекусив його. Заправив. Все. Ну і тепер з таким чином нитка витягається нижня. Вкладається під лапку. Треба зуби припідняти. Ну і відповідно можна шити. Так само буде шити усі шви, які є тут. Тобто ці, верніше, Б. Зменшуємо крок, десь от півтора. Так, ага, нульовий крок. Нульовий зигзаг треба розширити до 5 мм.
Цей шов взагалі можна використовувати при штопці і при взагалі це називається еластичний шов. Він дозволяє вшивати резинку. Ось так от. Виглядає як звичайний зігзаг. Хоча він десь трьома ударами вліво, трьома вправо. Ну от таке. Це все стосується цієї машини. Ніби все потрошки розказав, що можу обернути її другою стороною. Ось. Ручка. Мотор закритий ззовні. Ремінь проходить. Тобто він стоїть свіжий, тому що резина з часом дубіє і починає вже бути нееластична, тому ремінь я поміняю. Лампочка, яка включає, виключає. Ну таке ніби все. До зустрічі!